учасники, давайте зв'язок, як мене чутно, видно. Добре, вас чутно, видно, так. Дякую. Чи є серед представники Ще раз питання, будь ласка. та господарювання? Кого ви представляєте, пане? Я представляю Київводоканал, я замовник. Угу. Добре, дякую. Так, поки чекаю хвилин. Можливо, приєднається, і потім будемо розпочинати наші громадські слухання в 10:10. Добре. 10:10, добре, чекаємо, дякую. Так, а він відповідає складу в договорі? Ні, а може тобі відповідати?
Доброго дня. Ще раз, у нас 10:10, тож давайте будемо розпочинати наші. Добре, давайте. У нас 12 грудня 2020 року проводимо громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватного акціонерного товариства акціонерна компанія «Київводоканал» стосовно планованої діяльності. Будівництво водоводу, діаметр 1200 мм по Дніпровській набережній від проспекту Броварського до проспекту Миколи Бажана у Дарницькому та Дніпровському районах міста Києва. Мене звати Савченко Дар'я, головний спеціаліст відділу для адаптації до клімату КМДА, і сьогодні я буду головою даних громадських слухань. Громадські слухання ми проводимо на вимогу закону України. Коли він планує впровадити. 13 липня 2023 року деяких законів України до удосконалення та оцифровізації питання проведення громадських слухань, процедури оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набув чинності пункт 2 примітки 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України слухання проводяться в відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення оцінки впливу на довкілля. У нас йдеться за слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на єдиній екологічній платформі екосистем. Громадських серед нас 6 учасників. Отже, пані, ставте, будь ласка, кого ви представляєте? Громадськість чи суб'єкта господарювання? Я головний інженер проєкту Царика Еліта Вікторівна, інститут Київінжпроект, ДП Інститут Київінжпроект. Не почули? Щось у мене завісло все. Алло. Алло. Представник водоканала? Ні, Пані Аліта, представник водоканала? представник проєктної організації, розробник проєкту по будівництву водоводу. Що, нема? Сережа? Представник звіт для водоканалу. Дякую вам, пані Аліта. Пані Людмила, ви, будь ласка, кого ви представляєте? Або напишіть в чаті. Пані Людмила. Пані Людмила, в мене. Пан Олексій Незайко, чуєте чи ні? Так, я вас чую, дякую. Представте. Мене звуть Олексій Нізейка, я представляю управління капітального будівництва ПРАТК «Київводоканал» як замовник. Дякую. Пані Вікторія Ковтун, представтесь, будь ласка, кого ви представляєте? Вікторія Ковтун, я представник замовника. Доброго дня. Дякую. Доброго дня. Людмила, на жаль, не виходить на зв'язок.
А я за неї відповім. Вона також представник замовника. За підписом її звіт вийшов. Бачила. Тоді серед учасників громадських я не фіксую присутні і представники у зв'язку з тим, що на слуханнях присутні тільки представники замовника та організатор громадських слухань і відсутні представники громадськості, Кабінету міністрів України порядок проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13.2017 989 у разі наявки представників громадськості на громадські слухання ми складаємо відповідний акт. У такому випадку громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Буде описано в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на єдиній екологічній платформі «Екосистема». Відтак ми відкриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства акціонерна компанія «Київводоканал» стосовно планованої діяльності будівництва водоводу діаметром 1200 мм по Дніпровській набережній до проспекту Миколи Бажана у Дарницькому та Дніпровському районах міста Києва та вважаємо слухань такими, що відбулися. Дякую всім, бажаю гарного та мирного дня. До побачення. Да, до Дякую, побачення, дякую. До побачення.